Дякуємо вам, що ви залишаєтеся разом з нами. Телеканал «Київ», програма «Київ Лайф». І в цю годину ми продовжуємо говорити. Говорили ми про емоційне вигоряння на роботі. А зараз будемо говорити про те, як відновлювати, як активно проводити свій час, як за недорого саме поїхати відпочивати. Тому тема наступна. Так, говоримо саме про бюджетний відпочинок і хочемо повідомити вам цікаву статистику про те, що Греція у топ-5 країн, які за останній, на які за останній рік зріс попит серед українських туристів. Не менше охочих відпочити також у Єгипті, Туреччині, Болгарії та навіть Албанії. В середньому тижнева відпустка там становить від 400 до 700 доларів. Заощадити 40% з туру дає змога купити попередньо переднє бронювання. За останній рік за кордоном відпочило понад 2 мільйони українців. Це майже на 400 тисяч більше, ніж до отримання біометричних паспортів. Цього літа чимало людей планують провести відпустку не лише на морі. Активно обирають і автобусні тури від 100 доларів. Гарячий тур – ще одна можливість відпочити ледь не за півціни. Тижнева відпустка для одного може коштувати 180-250 доларів. Єдиний мінус – готовність виліту за кілька годин. Щоб не потрапити на шахраїв, туроператори радять перевіряти документи агентств, підписувати договір надання таких послуг прямо в офісі і не переказувати грошей на відпочинок на невідомі нікому банківські рахунки. Тож, як активно провести свій час, а особливо і недорого, не витратити якомога, зекономити якомога більше своїх кревно зароблених, будемо з'ясовувати разом з нашими експертами. Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туристичних операторів, сьогодні разом з нами. Ми вас запрошуємо до нас. Вітаємо. Другий гість нашої студії – керівник туристичного сервісу Андрій Троян. Запрошуємо вас до нашої програми. Нагадаю, долучаються до нашої розмови і наші глядачі. Досить цікава тема. А головне, ми сьогодні дали таку змогу почути вам вже декілька цін, які ми назвали. Якщо ви вважаєте, що 250, 300, 400, там, 1000 доларів – це великі гроші для відпочинку. І навіть 100 доларів ви не витрачаєте, а маєте якісь свої особисті поради, як відпочити, може, за 100 гривень чи менше, обов'язково зателефонуйте і поділіться з нами досвідом. Телефон ви постійно бачите на ваших екранах. Долишайтеся до нашої програми. Панове, отже, ми навели статистику. Чи погоджуєтеся ви з нею? Які ви маєте традиції відпочинку? Ну, доброго дня, по-перше, вам і глядачам. Ну, я можу сказати, що ціни, які ви назвали вже на сьогоднішній день, коли вже розпочинається високий сезон, вони потроху відходять на майбутнє, тобто трошки здвигаються десь на вересень місяць. На сьогоднішній день дуже рідко можна знайти нормальний сервіс, нормальний відпочинок за такі низькі ціни, тому що почався високий сезон як в Європі, так і в Україні, і тому всі ціни потрошки збільшуються. Яка ціна зараз? Можете за тиждень назвати? Така, щоб людям було не соромно, як то кажуть, відпочити. Ну, ви знаєте, коли ви кажете, людям не соромно, ну, це не є таке поняття, як, яке можна охарактеризувати там чіткою якоюсь. Ну, мінімум назвати. Це розуміючи за те, щоб, якщо ви хочете купити достойний відпочинок, я маю на увазі там трьох-чотирьохзірковий готель, дійсно цікавий, дійсно в якому ви отримуєте рівень сервісу, який вам подобається. Це вже починається десь від, ну, можливо, від 250, 270, 300 доларів, але все це, безумовно, але все це треба розуміти, що це, ну, якби середня температура по палаті, знаєте, є різні країни, є різні пропозиції, є різна конкуренція. Якщо казати про найдоступніший сервісний отдих, який підтверджений, то, безумовно, на першому місці тут є Єгипет. Який, ну, завдяки досить великій популярності українців, доступний більш-менш ціні, високій конкуренції між туроператорами, дозволяють купити відпочинок чотирьохзірковому чи п'ятизірковому готелю на рівні там за двох осіб там від 500-600 доларів на тиждень.
Пане Андрію, яка ситуація зараз стосовно і відпусток, і відпочинку? Так, Єгипет нам назвали як приклад. Але наскільки користуються популярністю? І зараз, саме в пік літа, наскільки там, можливо, ціни дещо, можливо, зменшені чи навпаки, тому що там величезна спека? Ні, Єгипет – альтернатива Турції, тому жара в Єгипті не так пугає, там сухий клімат. А при этом стоимость отдыха, я сегодня посмотрел, так перед тем, как вам идти, 18, 22, 30, 40 тысяч гривен на двоих. То есть 18 – это определенный вид отдыха, там 22 – чуть-чуть лучше, 40 – хороший. Вот. При этом Турцию я смотрел сегодня, 14 тысяч на двоих, это послезавтра вылет, отель 4 звезды. Это горячий тур? Нет, это... Это тур, который просто посчитан в системе, который можно приобрести. Но тут нужно очень хорошо понимать. Это недорогой отель. Море есть, номера есть, еда есть. Все включено тут. Да. Но весь вопрос, когда вы посмотрите на этот отель, решите ли вы туда ехать. То есть, если вы будете обладать правдивой информацией, то вы решите, да, я хочу только море, не хочу никаких сложностей. Очень просто, я непритязательный, пить алкоголь там не буду. Ми говоримо, зрештою, в нашому... 14 тисяч, два чоловіка можуть неділю віддихнути возле моря. Ну, це, знову ж таки, я кажу, що все це залежить від того, що очікує людина. Якщо вона хоче високоякісний сервіс, якщо вона хоче, ну, не тільки море, пляж чи зонтик, але, можливо, там і пляж десь там, дикий якийсь пляж, то треба розуміти, що все це коштує певних грошей. Добре, панове, давайте тоді... Можна Ігоря доповнити? Що будь-яка ситуація індивідуальна, але ми говоримо тут, як здешевити, якомога, ну, тобто, такі суми бюджетно, щоб поїхати. Головна тема – це бюджет. Давайте ваші поради як спеціалістів. Ми розділимо трішечки нашу програму на такі підтеми. Ми поговоримо про бюджетний відпочинок в Україні і про те, якими хитрощами потрібно або не хитрощами, системами користуватися для того, щоб отримати якомога дешевший період, на який можна відпочити. Ми не обов'язково можемо говорити зараз про відпочинок зараз. Може ви порадите, наприклад, не знаю, наприклад, поїхати до або не їхати до Таїланду саме влітку, а поїхати туди в січні місяці. Так, ваші рецепти, тому що дуже багато людей робить так, купує ще влітку, купили ще влітку минулому, саме вже на наступну, за наступний собі період, на наступну відпустку, і таким чином собі здешевили цей відпочинок. Про варіанти, як можна заощадити? Це все більше буває на високоякісних готелях. Давайте я не буду забирати хліб свого колеги, хай він вам розповість, як можна заощадити на гарячих турах, а я вже потім доповню і продовжу. Будь ласка, пане. Щоб я в нього не відбирав час. Смотрите, это даже не горячий тур, это бюджетный тур. То, о чем я сказал, это просто очень бюджетные, скромные туры. А вы спрашиваете, как поступить человеку, секреты, который выбирает себе и планирует отдых. Ну, в наших реалиях два способа уже существуют. Первый – это общаться со своим агентом, либо с оператором, то есть, может, скорее, с агентом, либо и информацию черпать в интернете. Ее сейчас очень много, достаточно для того, чтобы с этим ознакомиться. Проще, конечно, с агентом. В интернете вы будете тратить 14, 18, 24 часа. Это то, что мировые сервисы говорят о том, что вы будете искать до 20 часов, и вы еще не найдете. А с помощью агента вы сократите время поиска до 3 часов. И потом уже, когда у вас есть агент, с которым вы нашли коммуникацию, он вам поможет выбрать то, что касается... Зараз мы говорим лише за закордонні тур. Так. С Украиной ситуация несколько отличается. У нас есть такой замечательный город Бердянск в Украине, который всегда заполнен июль-август. Но если вы поговорите с людьми, которые там, бизнес, там, отели и так далее, они говорят, почему к нам не приезжают в июне? Ну, потому что сервис и цены такие, которые ну, конкурентен виїзд за пределы України, чим в самой Україні. Давайте почуємо глядача, може якась є особиста думка нашого дозвонювача. Вітаємо вас в нашій програмі. Да, здравствуйте, у меня вопрос. Так, ми попросимо вас зараз говорити, трішечки гучніше зараз зроблять, одну секундочку. Вітаємо вас ще раз в програмі. Отже, кажіть, будь ласка. Да, здравствуйте, мене цікавить така страна, як Грузія.
Во-первых, варианты туда попасть. Если самолетом, то лоукостеры летать туда из Киева. Потом меня интересует морем, насколько возможно, сколько это обойдется, если до Батуми там или других портов, городов. Потом меня интересует, можно ли попасть из Грузии в Абхазию или наоборот из Абхазии в Грузию. Какие дополнительные документы нужно иметь, и есть ли шанс, что одновременно получится побывать и там, пожалуйста. Дякую. Дякую. Кто хоче відповісти на запитання? Ну, тут неприятная часть какая-то есть в том, что мы сейчас смешиваем туризм и Абхазию. Угу. Да, то есть как бы это конфликтные зоны, и постоянно в голове такие вещи держать невозможно. Я думаю, Игорь согласится. А отдых и Батуми у нас организованы, у операторов перелеты. Угу. І можна туди добратися. Як скільки лук? Приблизно коштує відпочинок в такій країні? Просто для деяких людей це більш звична атмосфера, тому що все ж таки це екс-країна Радянського Союзу, схожа філософія, мова і все інше. Тобто, наскільки можливо і дорого там відпочивати зараз? Ну, собственно, в тих же цінах, як і в Турцію політі. Ну, давайте я ще доповню так, трошки колегу, тому повинні. Що, на жаль, для телеглядача на сьогоднішній день лоукостери якось так ще з предосторогою дивляться на Грузію, і немає там зараз такого великого потоку, тому що ну, трошки по часу великий перелік. Але на сьогоднішній день Грузія, безумовно, з рахунок тієї маркетингової політики, яка проводить посольство Грузії в Україні, ті дії, які вони робили, там запрошували наших журналістів до себе, та реклама, яка йде на популярних телевізійних каналах, вона, як країна, вона цікава стала для українців, і все більше і більше людей приїздять туди. Саме тому і з одного боку туроператори підготували свої програми, з іншого боку люди, які шукають якесь здешевлення, вони також, моя порада звертатися до туроператорів, вони більш покажуть, більше допоможуть знайти за цікаву ціну той відпочинок. Грузія, це бюджетний відпочинок. Якщо казати, можна далі продовжу. Ну, да, трошки бюджетний, да. Безумовно, на місці, якщо ви там вже прилетіли, там досить доступні ціни, як на спиртне, так і на їжу. І ну, вона певною мірою цікава для українців, знайома для українців. Ми бачимо, скільки навіть в Києві велика кількість грузинських кафе і ресторанів. Якщо казати про Абхазію, про відпочинок, то це та конфліктна територія, з якої з Грузії там є дуже багато питань для того, поїхати туди чи не поїхати. Тому краще забути про гарне місто Сухумі. Я там був давно ще при Радянському Союзі, воно мені дуже подобається, я там 3 роки працював. Але, на жаль, на сьогоднішній день Абхазія вже не та Абхазія, яка була, тому що вона стала конфліктною територією, вона стала зоною некомфортною для відпочинку. І моя порада тому, хто телефонував, бажаючому краще туди не їхати. Ми говоримо про здешевлення таких відпусток. Якщо говорити про туроператорів, яких ви згадали, чи варто користуватися їхньою послугою, наскільки це може бути, зрештою, допоможе людині, але людина, мабуть, теж сплачує ще і за послуги. Чи варто тут дивитися самому, чи небезпечно самому шукати різноманітні тури, перельоти і так далі? Ну, я вже не один раз, в тому числі в цій студії, казав, що є дуже великий вибір у любої людини, як користуватися послугами туроператора або самому через інтернет щось бронювати, замовляти. Є дві речі. По-перше, якщо ви бронюєте, замовляєте свої послуги через інтернет, не знаючи тієї країни, куди ви їдете, не знаючи деяких особливостей при в'їзді, перебуванні там, ви можете попасти в певні якісь ситуації. Крім того, купуючи готелі на різних сайтах онлайн-бронювання, ви також, не дивлячись на те, що там є вигуки, відгуки і все таке інше, при поселенні у вас можуть також виникнути певні проблеми, які вам треба розуміти, що треба буде вирішувати самому. Це перше. Друге.
Якщо ви думаєте, що туроператор, який там готує тур, розробляє країну, готує, замовляє літаки, бронює готелі, робить трансфери і все таке інше, заробляє дуже багато грошей на вас, повірте мені, це не так. Це по-перше. Безумовно, кожен би туроператор дуже б хотів заробити, тому що там дуже багато праці є для того, щоб підготувати туристичний продукт, заробити багато грошей. Але, на жаль, та велика конкуренція, яка є в усьому світі, я не кажу тільки про Україну, і особливо в Україні, куди тут працюють і турецькі, і російські, і українські туроператори на чартерних направленнях на странах масового туризму, вона не дозволяє туроператорам мати якісь там доходи. Дуже низька маржа, там розпочинаючи від 5 і до 15, ну 20% це найбільше, але ще й продаючи свій продукт через турагента, пропонуються більш низькі ціни, і все це разом робить туристичний продукт доступним для туристів. Дозволяє людям заощаджувати, звертаючи до туроператорів або до турагентів, заощаджувати свої кошти. Чому? Тому що, по-перше, ціни на авіаперельоти, на чартерних направленнях, вони ну, значно нижчі, ніж на регулярних. Правда, на сьогоднішній день, і коли заходять лоукостери і пропонують також свої переліти, але це переліти не на узбережжя морів, а в більшості свої на круглогодичні, на ті центри європейські чи турецькі, там Стамбули, ті міста, від яких ще треба добиратися до місця відпочинку. На себе туроператор завжди бере всю проблему для туриста. І він доставляє його від аеропорту вильоту, розпочинаючи від Борисполя, чи Жулян, чи Харкова, чи любого другого міста України, і закінчуючи дверми готелю, куди людина замовила і забронювала, і сплатила свої відпочинки. А як може бути так, що ми, коли підраховуємо цей відпочинок, от ви навели приклад дуже цікавий з Бердянськом, таких немало курортів на узбережжі Азовського моря, Одеський регіон. І часто виходить так, що якщо підрахувати дорогу, сам подивитися на сам відпочинок, а іноді людина може і хоче бюджетний, а вона по факту просто отримує по факту бюджетний, тому що навіть якихось просто умов, таких як душ або туалет, може не бути в номері, людині 300 метрів і потрібно йти. І незважаючи на це, що це рідна країна, ніяких перельотів, паспортів, віз і тому подібного немає, але ціна просто вражає іноді, і через це люди їдуть до Туреччини. У мене тут одне питання. Або чи в нас дуже дорого, або як Туреччина та Єгипет, зважаючи на такі великі готелі, на такі великі інвестиції, на те, що використовується переліт літаком, як вони можуть робити такий відпочинок, який конкурує з якоюсь розкладушкою десь в Одеській області? Ну, мой вариант ответа, он такой. Вы говорите о Египте и Турции. Mm-hmm. Они сделали самую важную вещь. Они не строили отели. Mm-hmm. Они разрешили, они построили инфраструктуру. Египет брал $1 аренды, не ошибаюсь, да, за целый отель, за территорию всего. Зараз Египет маєте на увазі як державу, як керівництво країни. Да. Землю. И они позволили сетям большим построить там отели. Было одно из условий. У них было пониженное налоговое отношение. Угу. Одно из условий было в том, чтобы отели кормили египетскими продуктами в основе. Угу. И одно из не самых удачных решений – до 90% персонала должны были быть египтяне. Вот. Но отели построены были не Египтом. Добре. Як тоді Україні... виходить там відпочити майже однаково по ціні, як зняти на Азовському узбережжі або в Одеській області у приватному секторі якісь кімнату, будиночок? Поэтому там є система, которая позволяет работать связано нашему украинскому оператору, угу. Который может работать с принимающей там стороной, есть такой игрок, которые позволяют загружать отели на 80-90% весь период сезона, который там существует. В Египте он круглый год, собственно говоря. У нас нет в реалиях юга Украины, да, там, где есть море,
Но нет ни инфраструктуры, ни отелей, построенных системно, массово. А чему цены есть такие великие? Ну, потому что выбор очень сокращен. Конкуренции нам. Потому что то, что люди сами построили, они хотят получить оттуда быструю отдачу. То есть построил человек там двухэтажный вначале сарай, потом из этого сарая сделал отель и максимально выжимает из него. Массово дефицит возникает сразу в пятницу. То есть вы в пятницу можете приехать там, из Запорожья на машине в Бердянск, там 200 километров, и оказаться в дефиците. Соответственно, когда есть дефицит, человек поднимает цену автоматически. То есть, но системы, рядом же пустые отели стоят, которые не интегрированы в какие-то системы. Я, например, имею крайне малый опыт работы с отелями в Украине. Чому? Не питают люди, чи ви не хочете співпрацювати з українськими? Я скорее не хочу. Чому? Яка причина? Вы можете забронировать отель там, сейчас на западной Украине, там, на зиму, получить потом, перед тем, как турист будет заезжать, повышение стоимости. Я був в схожій ситуації, ми відпочивали з батьками, це був ще український тоді Крим. Зараз я дуже сподіваюся, що він стане українським знову офіційно. І була історія, що ми забронювали, вони кажуть, що нам потрібна якась переплата, перед цим ми скинули їм гроші на картку. Приїжджаємо, вони кажуть, ви нас бронювали на тиждень, а приїхали люди, вони хочуть на два тижні. Ми їх заселили в ваш готель, вам просто повертаємо кошти. Не у подвійному розмірі, нічого. Чому в Україні ось такі дивні відносини, це серйозна, ну така пострадянський готель навіть. Під ну, можна я вам все розповім, як є, да? Можна, да? Да. Будь ласка. Ігор. Ну, по-перше, головна причина того, що є такі казуси в Україні, це те, що відсутність з боку держави системної розуміння того, як треба розвивати туризм. Немає чіткої підтримки, тільки є в законі України про туризм, який ми написали і прийняли в 2003 році, про те, що туризм є пріоритетним напрямком розвитку економіки України. Але, на жаль, на ділі постійна зміна влади, постійна відсутність фаховості у владі, коли приходять люди, які не розуміють, я їх називаю людьми, які ходять, співають пісні, щось розповідають, там, що вони починають розумітися вже в туризмі, але насправді не розуміють самих процесів, процедур, які відбуваються в туризмі. Саме тому немає законодавчих змін, які потребують на сьогоднішній день туризм з одного боку. З іншого боку, немає спрощення процедур ведення підприємницької діяльності в туризмі, які б вивели український туризм з тіні. На жаль, на сьогоднішній день 95% діючих суб'єктів підприємницької діяльності знаходяться в тіні України. Саме тому готелі, в більшості невеличких готелів ви не зможете розрахуватись карткою. Саме тому безвідповідальність, тому що ці готелі не сертифіковані, не мають відповідних дозвольних документів на свою роботу, а продають себе, скажімо так, порушуючи законодавство, саме тому вони можуть і подальше порушувати це законодавство і відмовляти вам заздалегідь сплачених послуг. Це перше. Друге. Якщо казати про Туреччину, чому вона така доступна, чи Єгипет, чому вона така доступна. Вони прийняли ще більше 15-20 років тому закони про привілеї, які надаються розвитку туризму. Да, дійсно, от колега казав, що там Єгипет за $1 здавав в оренду землю. Річний, аби для того, щоб прийшов підприємець, збудував готель і віддав його в оренду чи під замовлення світової якоїсь відомої сіті, збудував готель і віддав їй в управління. І саме тому дуже швидко, а особливо показово, це Об'єднані Арабські Емірати, які на протязі 20 років збудували таку шалену інфраструктуру, ви бачили. Все це тільки завдяки тому, що держава
приділяла увагу розвитку туризму. Держава зрозуміла, що якщо це стосується Об'єднаних Арабських Еміратів, що ті ископаємі, які в них є під ногами, там нафта, газ і все таке інше, воно не вічні. І вони вложили дуже багато бажання, коштів в розвиток саме туристичної інфраструктури. Якщо казати про Україну, то, безумовно, є певні поштовхи, які приводять там до більш бурного якогось, до більш-менш початку розвитку туристичної галузі. Я маю на увазі туристичної інфраструктури. По-перше, це розпочинаючи від Євробачення, які в нас відбувалися, закінчуючи тим же Євро-2012 чи фіналом Ліги чемпіонів, які давали шанс Україні розвернути і розвинути свою інфраструктуру. А який же це шанс, коли готелі коштували таких цін, просто нереальних? Я просто цим займався, я сам розробляв і вносив в парламент проєкт про залучення інвестицій в туристичну інфраструктуру. На жаль, тоді парламент не восприйняв це. Не прийняли тільки потім, там десь за півроку до початку Євро-2012, держава дала певні пільги, які ми пропонували, там по відшкодуванню кредитних відсотків, там по встановленню пільгового терміну для тих готелів, які будуть задіяні, введені для Євро-2012. Але потім ще й це відмінили після того, як пройшло Євро-2012. Но, тим не менш, певні гроші були вкладені, збудовані були готелі. На жаль, за дурі чиновників наших ми витратили шалені кошти на аеропорти, на інфраструктурні моменти. Якщо б ми прийняли ті закони, які ми пропонували тоді ще, про концесію, про пріоритетний напрямок туристичної інфраструктури, все це було б зроблено за кошти інвесторів, як робиться в цьому світі. На жаль, до сьогоднішнього дня ще клепок не вистачає в наших чиновників прийняти ті закони, які надають по рукам корупціонерам, які зроблять зелене світло для інвесторів, які нададуть можливість державі не витрачати кошти на будівництво доріг, на будівництво аеропортів і все таке інше. Правильно, ви кажете, ми будемо сподіватися, що ситуація зміниться. Можливо, ви в цьому знову будете допомагати вже цій владі, яка зараз є. Але повертаючись до нашої теми, так, пане Андрію, от розкажіть, саме прийшла людина, вона, я розумію, що ситуація, як ми вже сказали, можуть бути різні, так? Хтось, для когось одна сума прийнятна для відпочинку, яку він може і погоджується витратити, так? Для одного це зовсім інша сума. Якщо говорити про такий бюджетний варіант, приходять до вас люди, що пропонуєте ви? Які моменти, де можна заощадити? Чи це, скажімо, наперед бронювати? Чи це, знову ж таки, ці такі горящі тури, наскільки вони можуть бути ефективними, щоб не попасти, як то кажуть, у біду, у халепу? Ви зібралися віддихати. Це буде перше рішення. Друге рішення – обратитесь к агенту, который находится где-то в досягаемости, если вы никогда не ездили. То есть, как бы, где-то он есть. Посоветуйтесь с друзьями, чтобы у вас был человек, который вам при первых, там, сказать, так сказать, поездках поможет разобраться вообще, что это такое, как отдыхать. Второе, ищите информацию в интернете параллельно. Потом соедините то, что вам говорит агент, с тем, куда лететь. Например, такой инструмент, как раннее бронирование, заранее, да, Игорь очень правильно сказал о том, что это на дорогие отели, это эффективный инструмент. Мы сейчас бронировали билеты на 2020 год, простите, Сейшелы, да, там, но... І скільки тут можна заощадити, ще якщо забронювати зараз, а полетіти у 20-му році? $400-500 на одному білеті. Это на одном билете. Но мы говорим сейчас о дорогом сегменте. Это 40-50%. Да. То есть, соответственно, когда мы говорим о дорогом отдыхе, тогда такая ситуация. Это сколько процентов приблизно? Игорь сказал 40-50. Половину. По-разному. Ну вот где-то так, вот такая динамика. Есть отели, которые... В Хорватии есть один отель, мне он очень нравится. Его сейчас нужно бронировать на следующий год.
для того, чтобы не только сэкономить, а вообще в него попасть. Это мы одну сторону разобрали. Да? Что касается совсем бюджетного отдыха. Условно мы сегодня говорили о цифрах там 14 тысяч гривен, 30 тысяч гривен. Это относительно бюджетный можно рассматривать. На двоих. Да? То здесь ситуация уже динамичная будет. Да, конечно, то, что горит, будет дешевле. Ну, то, что подгорает, там операторы не успели заполнить места на рейсах, там, либо в отеле вакантные места. Ну, соответственно, этой ситуацией, чтобы управлять, для опытных путешественников они могут сами уже управлять в интернете, выбирать и так далее. Для людей, которые не имеют большого опыта, лучше начинать с агентами туристического бизнеса. То есть агентств, в Киеве они есть, в торговых центрах, в домах, их там в Киеве около 500 агентств. Я думаю, розкажіть про ті гарячі тури, скільки тут можна заощадити і який це період? Тобто, якщо людина вже налаштована летіти у свою відпустку і вона чекає дзвінка від туроператора, він її перетолпав сьогодні ввечері, що ти завтра вже вилітаєш. Як відбувається? Ну, лотерея. Особенно ожидания высокие у людей горящих туров на июль-август. То есть тогда, когда не то что горящие иногда отсутствуют, а иногда отсутствуют вообще места на рейсах и так далее. То есть ожидание чего-то горящего заводит в заблуждение. Вот если вы планируете там июль-август, перестаньте играться в лотерею с верным проигрышем. То есть, горячие путевки, я обещаю, что перебываю, бывают, но вы можете максимальную знижку отримати за день, ну, півтора до виліта. Це відмовники. Якщо бувають люди, які приходять до туроператора і просто відмовляються від поїздки, тому що не можуть поїхати, і в них якісь справи там домашні виникли, і вони не можуть поїхати. Тому є свободні місця, є заброньовані місця в готелях, і тут вже туроператор хоч якісь гроші для того, щоб собі повернути або додатково заробити, він продає по низькій ціні. Але на періоди, дійсно, колега каже, що от цих двох місяців, які зараз скоро наступлять, в періоди високого сезону не буває фактично навіть вільних місць в літаках. Тому що вже узгоджені чартерні програми. Вже ніхто не може там собі дозволити щось додатковий літак замовляти чи щось таке для того, щоб збільшити туристичний потік. Скоріше можуть зменшитися кількість рейсів, тому що там чи один, чи два літака вийдуть з ладу, чи будуть якісь технічні проблеми. Якщо казати про можливість для більш бюджетного відпочинку зараз, для тих людей, які хочуть відпочити, то вже треба дивитися на вересень-жовтень. Тобто ви на сьогоднішній день можете десь, розпочинаючи з 10 вересня, вже знайти досить привабливу ціну, яку вже можуть пропонувати зараз туроператори. Тому що всі розуміють, що після 1 вересня вже йде спад, вже йде, зменшується туристичний поток і туристичні, ну, чартерні програми, які замовлені, вони вже потрошку починають згортатися. Саме тому можна заощаджити і окрім цього, нижчі ціни стають на готелі. Давайте ми повернемось до України. Я так, зважаючи на те і чуючи те, що ви кажете, що, на жаль, українські туроператори дуже рідко співпрацюють з Україною. Ні. Ми маємо зараз таку складну ситуацію, анексований Крим, а це було місце відпочинку в час, коли все було добре, це було місце відпочинку дуже багатьох людей з України, вони туди приїжджали. Зараз вони не хочуть їхати дуже багато, і хтось не має змоги. Офіційним Крим залишається для України на постійній основі. Я тут сам себе буду поправляти. Я хочу запитати ось ці люди, які мали навіть таку звичку відпочивати в Криму. Їх було, мені здається, мільйони таких людей, які сідали на власну автівку і з усієї України їхали на південний берег Криму, Євпаторія, Керч, інші міста.
Як ці люди відпочивають зараз? Просто ну, я вам можу сказати, що на сьогоднішній день немає якогось відчаю тих людей, які там раніше, от я тільки мрію про Крим, і от ось кримський дух мені потрібен. Ну, вони залишилися в Криму, вони живуть там, вони хотіли жити в Криму, вони там залишилися, вони деякі з них про це і голосували навіть. Туристи, українські туристи, ті, хто національно свідомі, вони не їздять відпочивати туди. Ті, в кого є там родичі чи хтось, вони безумовно вимушені і туди їздять, не отримуючи при цьому якихось великих задоволень. Там дорого? Що, на жаль, не те, що дорого, на жаль, Крим перестає бути туристичною зоною, він став вже мілітаристською зоною. Там дуже багато військових, там дуже багато відпочивають різних ветеранів, там КГБ і всього такого іншого. І хай то буде все в Криму. Українці на сьогоднішній день мають широку гаму пропозицій саме українських міст. На щастя, якщо я казав, що держава не зовсім розуміє, що таке туризм, то місцеві органи влади, регіональні органи влади, вони все більше розуміють, що туризм – це є додаткові робочі місця, це є додаткові надходження до місцевого бюджету, це є покращення і інфраструктури і іміджу певного регіону. Саме тому досить багато є пропозицій, розпочинаючи від Карпат, Закарпаття, закінчуючи Херсонщиною, той же Бердянськ, Азовське море, все досить доступно і досить можливо для відвідування українців. Одеса. На сьогоднішній день Одеса стає, ну, такою, знаєте, ну, пальмірою відпочинку української. Да. Родзинкою відпочинку українського, розпочинаючи від тієї інфраструктури, яка є в Одесі, той дух одеський. І, ну, я знаю дуже багато молодих людей, киян, які на вихідні садяться в машини і їдуть в Одесу саме відпочивати, отримати задоволення. Да, на жаль, от та українська ментальність, яка є, і відсутність державної підтримки підприємцям, які працюють в інфраструктурах туризму, я маю на увазі, це певне зменшення податкового тиску на інфраструктурні об'єкти. Тому що на сьогоднішній день, ви вибачте, але наші інфраструктурні об'єкти, санаторії, готелі і все платять дуже великі податки земельні, і все таке інше на протязі всього року. Саме тому вони вимушені за короткий термін відпочинку, який є сезонності, вони вимушені виставляти, ну, високі ціни. Кажуть, що у тих, у кого є гроші, відпочивають в Одесі, у тих, у кого нема, відпочивають в Єгипті, в Туреччині. Це було б дивно почути 30 років тому. Мені показалось, ви немножко другой вопрос задали. Мені так показалось. Тобто, куди ділись ті люди, які відпочивали в Криму? Де вони зараз відпочивали? Я думаю, в Египте и в Турции. По стоимости часто сопоставимо. Это возможность сегодня, то есть, летать в Европу, то есть, там, в Египет, в Турцию. Большая конкуренция у операторов. Вообще часто непонятно, они доходы получают, операторы, туристические операторы, не агенты. Получают либо нет. То есть часто они делают стоимость для туриста такую, которая им сегодня невыгодна, то они там смотрят в завтрашний день, как там авиакомпании выстроить и так далее, и тому подобное. Игра такая. То есть, ну, турист едет отдыхать туда, где море. Если Крым заменить летом чем? Ну, это же море. То есть из Одессы летят чартерные программы в Турцию, из Одессы летят чартерные программы в Египет сейчас. То есть одесситы летят в этом направлении и юг Украины. То есть если они хотят замінити себе чим-то Крим. Тому географія і можливості є такі. Якщо говорити про такий вітчизняний відпочинок, ми дуже багато зупинилися саме на відпочинку на березі моря, але якщо говорити, хтось обирає, можливо, гори, можливо, просто подорожі Україною, то тут, безумовно, багато міст, яких можна відвідати в Україні. Яка тут ситуація у цій новій політиці? Тут, як правило, люди самостійно відпочивають. Тут, мне кажется, это мимо нас чаще происходит. И это справедливо, и это нормально. То есть вы сегодня в интернете можете взять себе билет на поезд. Вы сегодня там
на порталах, там, я там на Booking, вы можете забронировать отель. Почему вы будете доверять Booking? Потому что Booking перестанет работать, либо вам вернет деньги. То есть это уже самоорганизованные туристы, большей частью. Я тим могу менше, ошибатися. Тим не менше, тим не менше. Туроператори також вже звернули свої взори в бік України. Я маю на увазі туроператори масового сегменту. Ті, які відправляють літаки і літають і в Туреччину, і в Єгипет, і навіть ті, хто літають в Грецію. Чому? Тому що дійсно з'являються інфраструктурні цікаві об'єкти і все потрошку розвиваються в Україні цікаві готелі, цікаві міста, які можна контрактувати, з якими можна домовлятися і отримувати чіткі контрактні ціни і відправляти туди туристів. І любий бізнесмен, посередник, ну, туроператор чи турагент, вони розуміють, якщо це можливо, і якщо я впевнений в тому, що моєму туристу буде надано отакий рівень сервісу, і це підтверджено, і все це, ну, скажімо так, проста робота для туроператора. Ми і вони так працюють, і зможете звертатися до туроператорів і купувати в тому числі і відпочинок України. Дякуємо за розмову, дійсно цікава тема, дякую, що долучилися до нас як гості, як експерти, Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туристичних операторів, та Андрій Троян, керівник туристичного сервісу. Говорили ми сьогодні про бюджетний і небюджетний відпочинок в Україні. А наступну годину будемо говорити про таке. «Слуга народу», «Європейська солідарність» та «Рух нових сил» представили партійні списки. Головні події останніх 5 днів. Що відомо в політиці, про це говоримо одразу після невеличкої паузи. Залишайтеся з нами.